На аудієнцію до Путіна цього разу Лукашенко прибув у веселому, навіть грайливому настрої. Спілкування перед камерами розпочав із жартів. Уважаемый Александр Григорьевич, спасибо, что согласились приехать. Ну, действительно... Я мог не согласиться. Згідно з офіційними повідомленнями, головною темою перемов цього разу була економіка. Товарооборот росте, он достиг рекордного уровня за прошлый год, свыше 43 миллиардов долларов в долларовом эквиваленте. И что самое главное, и что меня очень радует, мы расширяем, у нас и так, в принципе, была хорошо поставлена эта работа, но расширяются возможности в области кооперации. Лукашенко переможно запевняє, це все завдяки західним санкціям. Мовляв, вони перетворили колишніх конкурентів на партнерів, що разом працюють на імпортозаміщення двох ізольованих країн. Так що даже здесь миролюбивым странам, в кавычках, не удалось нас так зажать, что лучшие умы, как они говорили, сбежали из наших стран. Это значит, импортозамещение все-таки продвигается. Плани з імпортозаміщення в Лукашенка далекосяжні. Мовляв, навіть проблему забороненої для ввезення до Білорусі і Росії мікроелектроніки місцеві інженери знають, як вирішити. Хай хоч вона буде і без префіксу «мікро». Сьогодні спеціалісти кажуть, не переживайте, передайте Владимиру Владимировичу, ми виконуємо все необхідне. Ну, чуть-чуть габарити будуть більше, але в ближайше час ми знаємо, куди йти, що робити. Незабаром Лукашенко збирається будувати і винищувачі. Правительство готово выйти на производство самолета МиГ-25, по-моему, который себя хорошо в Украине показывает. Штурмовик, да, рабочая лошадка. Готовы даже в Беларуси производить при соответствующей небольшой поддержке Российской Федерации технологической. Та й взагалі у допомозі російським окупаційним військам запевняє білоруський диктатор Він Стахановець. Все, о чем мы договаривались с вами в свое время, совсем недавно, месяца три назад, по обороне и безопасности белорусская страна 100% выполнила по прошлому году. 100%. И даже больше сделали. Про Україну перед камерами диктатори не говорять. Натомість Путін хвалить прес-конференцію для іноземних ЗМІ, яку мінський колега дав напередодні. На ній Лукашенко був в ударі. Таврував Захід у розв'язанні війни, запросив до себе Байдена миритися з Путіним, погрожував уявним загарбникам. А також знову пообіцяв надати свою територію росіянам для наступу. Я готов, і не просто предоставити, а готов вместе з росіянами воювати з території Білорусі, лишь только в одном пока случае. Если оттуда хоть один солдат с ружьем придут на нашу территорию убивать моих людей. Які насправді плани виношують диктатори, намагаються з'ясувати і розвідка, і журналісти. На початку лютого у Білорусі завершилися спільні з росіянами двотижневі літно-тактичні навчання. Нині ж російське незалежне ЗМІ з посиланням на анонімне джерело в Міноборони повідомило, що через виснаження наземних сил окупанти планують масово залучити до боїв авіацію, яку досі берегли. На це у ЗСУ запевняють, за діями противника пильно стежать, і легкої літної прогулянки він точно не матиме, з якого боку не атакував. Та й на землі уздовж північного кордону наші хлопці постійно тренуються, щоб дати гідну відсіч ворогам. Анна Басова, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».